Робити ставку на те, що виробники металопродукції підтримають гривню, необачно, бо світовий ринок виявився не готовим проковтнути те, що йому пропонують українські металурги. Їхній обсяг валютного виторгу від початку року знизився порівняно із 2011-м майже на 15%. Лише за жовтень галузь заробила на 500 мільйонів менше. Це не зв'язано з внутрішньоекономічними процесами в Україні. Снижение спроса происходит на международном рынке. Действительно, снижение происходит. Происходит, к сожалению, Украина, потому что по ряду позиций Украина является экспортером. И это, будем говорить, очень важные для нашей страны, для нашего бюджета статьи. Рік тому серед усього валютного виторгу майже 30% надходило саме від металургів. Та у 2012-му частка їхнього доходу з-за кордону знизилась вже до 23%, підрахували в Держкомстаті. Аналітики кажуть, що наступного року слід очікувати подальшого скорочення металургійного експорту через загострення проблем в економіці Європи. Прогнозується, що перший квартал практично серйозних поступлень не буде. Это будет где-то рассчитано только на второй, третий квартал следующего года. Навіть за умови обов'язкового продажу валюти обсяг реалізації доларів та євро зменшиться, хіба що Нацбанк збільшить норму з 50 до 75% і навіть до 100%. Це зможе підтримати гривню, кажуть експерти. Валерій Наумов, Вікторія Бойко, Закони бізнес, UBR. Микола Азаров знову буде прем'єром. Парламент сьогодні дав згоду на повторне призначення першого номера списку біло-блакитних керівником уряду. Також Рада проголосувала за обрання спікером іще одного представника партії регіонів – Володимира Рибака. Його перший заступник – комуніст та екс-очільник митниці Ігор Калєтнік. Іще одним заступником Рибака став свободівець Руслан Кошулинський. Тим часом сьогоднішнє засідання почалося з бійки. Опозиціонери відмовилися голосувати за обрання спікера. Лідер «Свободи» Олег Тягнибок заявив, що партія регіонів порушує регламент. За його словами, зафіксовані випадки, коли нардепи натискали кнопки за своїх сусідів. Далі опозиція заблокувала трибуну і почалася сутичка. Зрештою, довелося оголосити перерву. Після неї відбулося голосування. Депутати розійшлися до вівторка.